прогноз погоди на 13 квітня. День неділі – середа. Схід сонця о 6 годині 4 хвилини. Захід – о 19 годині 39 хвилин. Місяць у Раці – де 7-ма місячна доба. 13 квітня Православна Церква відзначає День Святого Іони, святителя Інокентія і преподобного Іпатія. У народі Іпатій вшановується як помічник при безплідді. Наші пращури продовжували спостерігати за перелітними птахами і робити висновки про майбутню погоду. Якщо перелітні птахи хохляться, то хорошої погоди не чекай. Після прильоту довго не щебечуть, на холод, раптово замовкли до грози. А ось якою буде погода 13 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 13 квітня 2016 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер південно-західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 73%. В Миколаєві нічна температура плюс 11, а в день плюс 18. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозуються плюс 11, плюс 13, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 15, плюс 20. Це був прогноз погоди. Бережіть себе на все добре!